Після прологу з танцями, піснями та казковими героями, вітальне слово директорки фестивалю, представлення членів журі. Потім розпочали конкурсну програму. У номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» 25 учасників. Валентина Ломаченко займається пластилінографією, втретє на цьому фестивалі. За віком це останній рік у дитячому конкурсі, тому націлена дівчина на гран-прі. На фестивалі я навчилася одночасно і працювати, і спілкуватися з глядачами, людьми, які спостерігають за цим мистецтвом, щось розповідати, якісь наші секретики, щось цікавеньке. Я хотіла би навчати дітей мистецтву, щоб вони також розвивати в них цю любов до мистецтва, до такого чогось гарного. Представлені роботи писанкарства молодих майстрів Катерини Огньової та Віталія Маніяка. Їм по 16 років. Обидва декоративно-ужитковим мистецтвом займаються з 7 років. Писанка виступає своєрідним оберегом, який захищає оселі, домівки. З давніх давен на писанках зображували різні міфічні явища, тому щоб вони захищали людей, населення. Ремесло це показати, тому що воно в Україні вже відходить на задній план, і ми хочемо, щоб воно не занепадало, а відроджувалося. Організаторка та член журі Валентина Кривцова говорить, учасники фестивалю вдосконалюють свою майстерність з року в рік. Вони сьогодні представляють свої роботи як у традиційних, так і у сучасних видах мистецтва. Сьогодні ми побачимо і вишивку, і декоративний розпис. Перше ми побачимо те, що притаманне Миколаївщині – це таврійський розпис. Також дуже багато сучасних видів мистецтва, таких як пластилінографія, канзаші, кіносайга. Тобто все те, що, скажімо так, взято з інших видів творчості інших країн. Край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх. У театральному дворику до свого виступу готується вокальний колектив «Барви» з Баштанщини. На фестивалі «Арт Мікс» вони новачки. Ми готувалися представити себе, щоб показати, що є такий колектив «Барви». Взагалі, готувалися ми ретельно з нашим керівником Суком Олегом Вікторовичем. Кожен тиждень від нас приїжджав, ми збиралися і готувалися. Ми хотіли, щоб на фестиваль нас запам'ятали. Думаємо, запам'ятаємося, а от в подальшому ми не знаємо. Сподіваємося, може якесь призове місце може займемо і далі хочемо продвигатися. 11-річна Олена Яруш з Нового Бугу на арт-міксі втретє. Вже посідала третє та друге місця. Цього року сподівається на перемогу. Вокалом дівчинка займається 6 років. Ходжу в музичну школу, на фортепіано, в мене там і вокал, і сольфеджо, і музична література. Я хочу, коли виросту, стати співачкою. Пісня врятує світ, тому що вона така мелодійна, плавна. Я її співаю, мені не важко її співати. Можна сказати, як пісня для душі. Член журі у номінації «Вокальне мистецтво» співачка Олександра Казакова третій рік оцінює конкурсантів. Каже, цікаво спостерігати за їх творчим ростом. Важливо долати оцей бар'єр емоційний, коли хтось краще тебе. І вміти використовувати це на свою користь. Це, мабуть, найперше, чому треба навчитися кожному маленькому і великому артисту. Шукати себе, бути собою і на цьому шляху не боятися бути десь у чомусь недостатньо класним. Фестиваль «Арт Мікс» організовують вп'яте. Відбувається він в 3 етапи – відбіркові тури на місцях, кустові та заключний гала-концерт. Фестиваль вже проходить, напевно, півроку, тому що вже пройшло 4 відбіркових тури, де понад 500 дітей приймало участь. І 100 самих найкращих дітей саме пройшли до заключного туру обласного «Арт Мікс 2019», який сьогодні проходить. Вони завітали з різних куточків нашої Миколаївщини. Це і райони, це і села, це і ОТГ. І тому я думаю, що побувати на професійній сцені, попрацювати на професійному звуці, світло. І на такому фестивалі це сьогодні престижно саме для нашої молоді.
Директорка обласного центру народної творчості Наталія Баштова говорить, організатори мріють про те, щоб фестиваль «Артмікс» відбувався протягом тижня на березі Чорного моря. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.